Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся про 5 модальних дієслів і про те, як їх використовувати. У норвезькій мові є 5 найпоширеніших модальних дієслів окюнне, кан, кюнне, вміти, вміє, вмів. Омотте мо, мотте. Мусите, мусить мусив. Обюрде брю бюрде. Бюр, бюрде". Варто було б, варто, варто було. Овілле, віль, вілле, хотіти, хоче, хотів. Оскулле, скал, скюлле. Це дієслово не має прямого перекладу в українській мові. Оскюлле означає збиратися або зобов'язуватися щось робити. Модальні дієслова вживаються для спонукання, бажання. Зобов'язання та висловлення можливості. Модальні дієслова можуть мати різне значення у різних контекстах окюнне, кан кюнне, могти, можу чи може міг. Кан означає, що ви знаєте, як щось робити. Кан також означає, що у вас є можливість щось зробити. Кан також означає, що вам дозволено щось робити. Кан означає, що ви знаєте, як щось робити. Наприклад, Егкан снакеношк я вмію говорити норвезькою мовою. Егкан шойребіль я вмію водити автомобіль. Кан також означає, що у вас є можливість щось зробити. Наприклад, Егкан мюетедегєтрскун Я можу зустрітися з тобою після школи. Деканблерягін і моргом Завтра може бути дощ. Кан також означає, що вам дозволено щось робити. Наприклад, can Дюканфофрі ідог. Ти можеш взяти вихідний сьогодні. can Елева po skolen». Учні можуть виконувати домашні завдання в школі. «Mo» – «omotte», «mo», «motte». Мусите. Мусить. мусив. Мо означає, що ви повинні щось зробити. Це обов'язково. Наприклад, Дюймо та побільбельтере. -дю Ти мусиш пристібатися паском безпеки під час водіння. «Вімо респектире кварандре. Ми повинні поважати один одного. Бюр обюрде, бюр бюрде. Б яр, б яр. Варто було б, варто, варто було. Бер означає, що ви не зобов'язані щось робити, проте це рекомендовано. Наприклад, нам варто рано лягати спати. Дюбер іате сюнт тобі варто вживати здорову їжу. Віль. Овілля, віль, хотіти, хоче, хотів. Віль означає, що ви хочете або відчуваєте бажання щось зробити. Наприклад, Еґвіляреношк. Я хочу вивчити норвезьку мову. Ханвільбліє. Він хоче стати лікарем. Скал. – Скал. «Скал», «Скюлле». Немає прямого перекладу в українській мові. «Оскюлле» означає збиратися або зобов'язуватися щось робити. Ми використовуємо слово скал, коли говоримо про плани на майбутнє. Наприклад, Екскалрайсетюркія нестесоммар. Я поїду до Туреччини наступного літа. Али скалтєген і моргом. Алі піде до лікаря завтра. Скал також можна використовувати, коли хтось має щось зробити. Наприклад, Харюлеветобкова дюскал єреден ідаг. Ви здали завдання? Ви повинні зробити його. Це завдання сьогодні. Модальні дієслова майже завжди поєднуються з дієсловами у формі інфінітива без О. Наприклад, кан спієлеш шак» Він уміє грати в шахи. райсей Моргон. Вона їде завтра. Вівілляреношк. Ми хочемо вивчати норвезьку мову. Чи пам'ятаєте ви, що таке модальні дієслова? І як їх можна використовувати? Якщо ні, подивіться фільм ще раз. Дякуємо за перегляд!